Учні 11 класу Мукачівського ліцею номер 8 сьогодні отримали можливість покращити свої вміння працювати в групах. До закладу освіти завітали тренери по тімбілдингу. Нас пригласили, щоб ми провести тімбілдинг серед старшокласників. Тімбілдинг означає, що ми повинні сформувати команду, ее дух, ее культуру, ее доверие друг к другу на уровне не теоретическом, а практическом. То есть тимбилдинг подразумевает, что мы работаем с установками доверия, коммуникации. Понад 2 години заняття промайнули як одна мить. Учні виконували різноманітні вправи в групах, вирішували логічні завдання та вчилися підтримувати один одного і спільно працювати. Як зазначає тренер, рівень довіри між дітьми підняти таки вдалося, а отже робота була немарною. И мы сегодня хотели показать, что командная работа, она состоит из таких 2 компонентов, как доверие и коммуникация. И я думаю, нам удалось, потому что, видите, спустя 2 часа очень хороший эмоциональный фон. Они заряжены, они конструктивно взаимодействовали, они сделали какие-то выводы. И они в конце говорили, команда – это доверие и здоровая коммуникация. Я думаю, что они ушли с такими установками, которые в жизни они начнут применять уже сегодня. Тимбилдинг навчает детей правильно взаимодействовать между собой, будувати стосунки и вирішувати життєві ситуации, пояснює психолог. Що ми побачили на сьогоднішньому тренінгу? На початку діти були розслаблені. Вони думали, з ними будуть гратися, їх будуть навчати, повчати. Ну, то, що завжди робить школа. Практичні вправи показали їм, що все-таки робота в команді – це не лише говорити, це давати безпеку, це довіряти, це вміти правильно будувати речення, щоб тебе зрозуміли, вміти вислухати, вміти дати інформацію таким чином, щоб вся команда чітко розуміла, що вона має робити. Спеціалісти намагалися показати, що окремі індивіди можуть працювати в команді, а також, що спільними зусиллями іноді значно легше досягнути поставленої мети. Керівник закладу переконана, що подібні навчання підуть учням тільки на користь. На сьогодні в нашій школі діти мають змогу відчути і пережити ті емоції від командоутворення, від переживання один до одного, від довіри, від розуміння того, що ти не один, і коли є команда, тоді можна побороти якусь недугу, якусь річ, якісь перешкоди, тому що тільки в команді людина може виконати поставлену перед нею задачу. В кожному колективі необхідно розвивати дух довіри та взаєморозуміння, адже взаємовідносини в команді впливають не тільки на емоційний стан кожного її учасника, а й на загальну ефективність роботи та кінцевий результат.